Зараз із нами на зв'язку розкаже Максим Кордієнко, заступник сільського голови у Рацадівській об'єднаній територіальній громаді. Отже, доброго ранку. Доброго ранку, Тетяна. Розкажіть, що накоїла негода саме у Новобогданівці і прилеглих селах також? Ой, Тетяна, якщо сказати чесно, то цих два дні як в справжньому пеклі. Негода дійсно нам завдала дуже великих збитків. Якщо говорити про селище Радісний Сад, то в нас постраждала школа, дитячий садок, дім побуту, амбулаторія, будинок культури, а також виробничі корпуса Миколаївського коньячного заводу. Що стосується акціонерного товариства ПАТ «Рацад», то там також пошкоджено дуже багато складських приміщень, зерносховищ. Нова Богданівка також завдано збитків. Ну, в основному це стосується покрівлі. Це школа, пошта, село Зарічне. Також постраждала в нас школа, потім котельня школи, дитячий навчальний заклад, адміністративна будівля Старостинського округу. Село Козирка також пошкоджена покрівля в школі, в будинку культури. Адміністративна будівля Зарічненського округу. Загалом в нас зірвало шиферних листів 169 штук. І це те, що стосується закладів соціальної сфери. І завдяки тому, що в нас був створений заздалегідь матеріальний резерв, то цей шифер в нас був, і на сьогоднішній день всі об'єкти соціальної сфери забезпечені матеріалами для ремонту. І я вам скажу більше, в той день, коли розпочалась негода ця, ми зрозуміли, що вже є перші пошкодження, ми негайно створили комісію з надзвичайних ситуацій і почали реагувати. До ліквідації наслідків ми залучили, знову ж таки, наше акціонерне товариство «Рацад», це виробничі цеха, робітники з бригад. Також задіяно було наше комунальне підприємство «Рацад Комфортсервіс», депутати, небайдужі люди, сусіди. Окрім цього всього, якщо говорити в контексті про житловий сектор, значних збитків завдано в селі Новобогданівка жителям та в селі Козирка. Це руйнація даху 60-70 і є навіть випадки 100% повністю зруйновано дахів. Це жахливо. Ну, наші глядачі зараз бачили також, виводили світлини, показували, що саме відбувалось у вас. І от хотіла запитати, чи вдалося вже, я зрозуміла, що половину трошки вдалося відновити усього. Я знаю, що у вас зараз там навіть проблеми зі зв'язком. Чи вдалося відновити комунікації якісь? Дивіться, на сьогоднішній день частково електропостачання в селах відновлено, але в кожному населеному пункту є певні ділянки, де ще до цих пір не відновлено, оскільки коли ці всі покрівлі, будемо говорити так простими словами, летіли, вони зрізали всі ці провода, і вони по цей день, по цей час ще знаходяться в аварійному стані. Так, я зрозумів. І я хочу сказати ще наступне. Окрім того, що нам вдалося забезпечити матеріалами наші соціальні заклади, ми також паралельно надавали допомогу жителям, які постраждали. Ну, це в першу чергу, де були значні пошкодження і сім'ї не в змозі були в оперативні строки самотужки відновити. Тому ми навіть і паралельно і жителям намагались допомагати. І ось, до речі, на сьогоднішній день житловий сектор, я б сказав би, на 90% вже люди відновили покрівлі. Так, і як взагалі, чи згуртувала біда односельчан, якось допомагали, виходили прибирати наслідки негоди? Звісно, люди об'єднались, як завжди, до речі. Ми це неодноразово показуємо і в таких добрих справах. Люди дійсно об'єднались, сусіди, люди, які працюють в виноградарських бригадах, також вони в ці дні
виходили до людей, тобто на роботу не йшли, а йшли допомагати людям відновлювати покрівлі і так далі. Дуже велика подяка, я ж знову таки хочу відмітити, це наше комунальне підприємство «Рацад Комфорт Сервіс» Рацадівської сільської ради, наші працівники з благоустрою Рацадівської сільської ради і акціонерне товариство «Рацад», адже там дуже великий ресурс людський є і також техніка. І, ну, звісно, питання, чи постраждали люди якось під час такої негоди, чи є постраждалі у вас? Ну, дивіться, є випадок, це стосується моєї сім'ї. Під час негоди дідусь моєї дружини вийшов на вулицю, і ми не знаємо до сих пір, що сталося. Ну, стався серцевий напад, і дідусь помер. Ось така от. Жахливо. Йому вже було 90 років, але він був дуже активний, такий от життєрадісний. І, мабуть, від побаченого, можливо, ну, це наша така версія. Так, ми співчуваємо усією командою. Дійсно, дуже багато лиха накоїло цей буревій понеділковий. І, звісно, не можу не запитати, чи готові, тому що попереджають синоптики саме про погіршення умов сьогодні, також про сильний поривчастий вітер. Чи готова об'єднана територіальна громада до знову такого синоптичного явища? Наша об'єднана громада завжди готова. Я ж кажу, ми завжди намагаємось наперед прораховувати всі можливі наслідки всіх негод, тому і ми створюємо заздалегідь непоганий матеріальний резерв. Я зрозуміла. Дякую вам, дякую, що вийшли на зв'язок, розказали, поділилися своїм досвідом. Я сподіваюся, що все ж буде все найкраще, дуже швидко відновити всі комунікації в селах. І сподіваємося, що все ж більше не буде такої негоди, як була у понеділок. І з нами на зв'язку був Максим Корнієнко, заступник сільського голови у Рацадівській об'єднаній територіальній громаді.